Мені дуже приємно, представляєте? Мені дуже приємно і водночас дуже відповідально те, що саме Миколаїв виборов таку можливість проводити міжнародну конференцію «Голофорум 2017» в себе. Насправді це з одного боку дуже приємно, з іншого трошки лячно. Поясню, бо насправді нам для того, щоб провести «Голофорум», потрібно вже буде заявити якісь, ну, за наступний рік якісь перемоги в цьому напрямку. На сьогоднішній день в Миколаєві офіційно немає жодної велодоріжки, яку би збудували спеціально для або використовуючи діючі дорожні полоси, смуги, або нову велодоріжку. Жодного разу ми не збудували. Попри те, що ми декларуємо про те, що в нас дуже багато велосипедистів, ми проводимо там велодні і так далі, у нас на сьогоднішній день немає жодної доріжки, де можна було безпечно пересуватися велосипедистом, не зустрічаючись або з пішоходами, або з водіями автомобільного транспорту. Тому сам я, ну, користуюсь велосипедом, не займаюся професійно велоспортом, проте, ну, пересуваюсь містом велосипедом. Тому мені відомо про те, що це, перше, небезпечно зараз це робити, друге, не завжди зручно, і втретє, ну, перспективи того, що це дуже швидко станеться, я розумію, що це, ну, неможливо, щоб все місто у нас було зараз збудовано велодоріжками. Проте, на сьогоднішній день у нас є вже проєкт реставрації проспекту Центрального. На сьогоднішній день проходить експертизу, ну, проєктна документація центральної частини, яку ми не плануємо використовувати з велодоріжками. Але ми почали проєктувати бокові частини, де плануємо використати велодоріжки. Я зупинив це рішення, тому що ми чекали на концепцію, яку прийняла нещодавно міськрада, концепція розвитку інфраструктури. І на сьогоднішній день ми залучимо спеціалістів, а також людей, які, ну, скажімо так, мають в інших містах, мають досвід впровадження таких велодоріжок до проєктування наших велодоріжок по проспекту Центрального. Тобто я сподіваюся, що до проведення велофоруму в нас вже буде що показати, як змінилось місто за останній час. Ще раз кажу, що це дуже класно з одного боку, з іншого боку це дуже відповідально, тому що треба буде не облажатися на цьому велофорумі і показати, що ми щось зробили. І хотів би сказати, що з цього приводу я би хотів, скажімо так, вручити посвідчення позаштатного радника міського голови з питань розвитку велосипедної інфраструктури Моляці Денису Юрійовичу. І сподіваюся, що він докладе максимально зусиль для того, щоб до проведення велофоруму 2017 року ми зробили рух і крок вперед.